Розподіл майна на Чернігівщині. У селі Парафіївка вже довгий час точиться боротьба за права вірян Української православної церкви. Подробиці цієї історії дивіться далі. Це не мітинг і не протест. Таким чином відбулися збори релігійної громади. Там мали вирішити, якій єпархії підпорядкована єдина церква в селі Парафіївка. А враховуючи, що напередодні за гроші громади збудували новий храм, питання переросло в розподіл майна. Від самого початку почалися скандали. Не пропускали вірян Української православної церкви та представників єпархії. Віруючи Чернігівської єпархії, 2008 рік, 5 жовтня. Керівництво тут. Ні, останню сторінку. А як ви думаєте? У вас є печатка? А я ж, печатка ж я. Хто самовільно влаштував цю перевірку, так і не дізналися. А ми приїхали там з Борзни особисто я. Тому що мені не все одно, що відбувається в Вічнянському районі, що не все одно, що відбувається в Ніжинському районі. Я не знаю їх, тих людей, не знаю, хто я. То такі люди, то їх, що не пускають там отого. Щоб священики і віряни УПЦ не змогли проголосувати, двері до будівлі заблокували. За словами керівника місцевої єпархії УПЦ, така ситуація в селі вже звична. Однак боротися не припиняють. У нас є на це всі законні права на існування, підставі, статути, закони, ми законопорядні люди, громадяни. До слова, не пропускали всередину і представників ЗМІ. Ні, вас ніхто не пропускав. Представник поліції, можете написати на мене заяву. Україна про інформацію. Дуже добре. Закон України мені багато чого гарантує. У поліції заявили, нічого вдіяти не можуть. Розберетесь на мене, заплачу вам. Скільки? 17 гривень. Однак на цьому словесні перепалки не припинилися. Далі радикали перейшли до провокацій. Не трогайте мене. Яке маєте право? Навіть відібрали мобільні телефони. Ви мали право забирати у мене телефон? Люди добрі, ви бачите, як нарушають це. Місцеві, які в сутичках участі не брали, не на камеру, зізналися. Організатор заходу, голова сільради. Начебто пообіцяла звільнити тих, хто не підтримує нову православну церкву. З роботи всіх сюди позвонили. Це ж усі що, бо це людей сюди прийшло, де в житті не прийшло. Це все Кремінцянчик. Громада ж тепер же уходить. 18 сіл з громади, всі входять у сюди ж у селищну раду. Це сидять, це все Валентина Федоровна наша. Навіть спроби завести на збори хоча б вірян УПЦ успіхом не увінчалися. Голосування відбулося за зачиненими дверима. 199 чоловік за. 219 зареєстрований. Ага. За що? За перехід української нашої цієї церкви українську православну. Громадські активісти називають такі дії рейдерством і порушенням закону. Всі ініціативи, які пов'язані з переходом від однієї конфесії до іншої конфесії, це також питання виключно релігійної громади, а не територіальної громади. Держава не має ніякого права втручатися в життя релігійної громади згідно 35 статті Конституції. Ми вбачаємо в цих діях як голови громади парафіянської, так і тих активістів, які його підтримують, грубе порушення, тобто це злочин. В Українській православній церкві це рішення мають намір оскаржити вже найближчим часом. Оксана Вовк, Юлія Жешко, Дмитро Курченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Подібні історії відбуваються чи не в кожному регіоні країни. Напередодні у селі Товтри Чернівецької області тітушки не пустили священника УПЦ до власного храму. Як наслідок, прихожани знесли церковну огорожу. Скінчилося все бійкою. На Волині у селі Грабове теж спробували захопити храм Української православної церкви, ще й жорстоко побили священика. Зловмисником виявився місцевий депутат за сумісництвом активіст ПЦУ. Він зірвав із церковника хрест і зламав йому пальці рук.